частина присутніх знає, що за ініціативою Ліги оборони підприємств, тоді ще був інший керівник «Укроборонпрому» і Ради національної безпеки, і народних депутатів, нашого комітету було створено міжфракційне об'єднання розвитку оборонно-промислового комплексу та авіакосмічної галузі, я його очолив. І ряд законопроєктів ми вже прийняли, цей по Антонова заводу, коли ми фактично зняли з нього фінансові пута, і по моєму рідному Південмашу, і окремі поправки до бюджету, до законопроєктів. Ми готові до більш системної роботи, і в цій частині я зараз більше схиляюся до позиції все ж таки Ліги оборони підприємств, що треба давати більше свободи нашим приватним компаніям. От. Ми постійно продовжуємо з Міністерством економіки наші дискусії, що вони не виконують, і весь уряд коаліційну угоду, де прописано реформу самої державної власності. От я в багатьох своїх виступах говорив, що нічого Україна не виграє від того, що вона володіє саме 100% Южмаша, Антонова, Зарімашпроекту, заводу Малишева. Якби наші, в першу чергу, стратегічні партнери, там, підприємства Сполучених Штатів Америки, можна з Європейського Союзу, якби вони володіли міноритарними пакетами 5, 10, 15%, можливо, більшими, але під жорсткі інвестиційні зобов'язання, який рівень технологій сюди передається, яка сума інвестицій, технічне переоснащення, який обсяг реалізації вони сюди передають. Тому що, наприклад, Боїнг вміє продавати літаки, на відміну від нас, при тому, що я поважаю керівника нового Антонова, Кривоконя Олександра. Я спочатку запрошував його ще на Южмаш, заступником гендиректора Южмаша він був. І бачу там, що є в нього бажання щось змінити, але нам свої шишки ще набивати і своїм шляхом ще десятки років, коли треба просто залучати партнерів. От, і ключове, що це зруйнує монополію червоних директорів на підприємствах. От хто з тут присутніх може назвати 10 чесних директорів державних підприємств, ефективних. Спробуйте. Можливо, зараз на камеру не треба, а от вдома перед дружиною або собі в голові назвіть 10 чоловік. То Лихоліт Микола, да, чесна людина. Користельов Олег, чесна людина. І ще є ефективні керівники, які щось розробляють. Тому що це ще і питання ефективності, тому що чесна людина – це не професія. Це обов'язкова вимога, але ніякому не можна. Ну, хороша людина, так, ще треба показувати результати. І в цьому відношенні треба підходити до приватизації підприємств. Так, зберегти контроль держави, зрозуміло. Тобто, можливо, навіть блокуючий пакет не давати приватним партнерам, але запустити всередину приватний капітал. От, і ми прописали, я добу ці убився за положення в коаліційній угоді про знищення організаційно-правової форми держпідприємства як класу. Нам не потрібна така організаційна правова форма. Це прописано. Нехай навіть 100% власності володіє держава, але в акціонерному товаристві. Коли ми будемо розуміти, що вже є ревізійна комісія. От, так, там уряд почав намагатися створювати наглядові ради при державній формі власності, але це гібрид. Навіщо ви думаєте те, що важко пояснити іноземним партнерам? Коли є просто зрозумілий шлях, зрозумілий для всіх іноземних партнерів. І безумовно запускати стратегічних інвесторів в наші стратегічні підприємства. Багато до цього боїться, тому що тоді умовний Джон чи Пол запитається: вибачте, а чого ми купуємо цього підрядника? Вибачте, а чому такі комісійні відсотки спецекспортерам? І багато запитань задасть, але ну досить гратися. І в цьому відношенні, якщо в когось є не просто там якась там ідея, а механізму її імплементації немає. Якщо якісь напрацювання законодавчі, якщо є якісь обґрунтування того, що треба робити, то я готовий тут в двох іпостасях. І поза політичному, тобто збирати підписи різних колег по фракціях, ну, і в політичному забарвленні, тому що я є головою політичної партії, але зараз ми тут не витягаємо партійних прапорів. От, готовий від того, щоб вписувати це в програму нашої партії, і, можливо, і інші партії візьмуть собі
і до того, щоб вже зараз збирати якісь ініціативи. Якщо якийсь є тиск правоохоронних органів, то як мінімум ми до цього привернемо публічність. Публічність в нашій державі хороший інструмент захисту. І до вас сформулюйте конкретне бачення державної політики. Скажіть, під цим баченням зібралося 30-50% учасників ринку, 10-25%. Скільки, скажіть чесно, скільки зібралося? І скажіть політичним силам, от впишіть ось це в свої політичні програми. Хай візьме одна партія, три партії, 10 партій. В ідеалі, щоб взяли всі партії, що в цьому питанні у політичних партій немає розходжень. А потім контролюйте це.